Це правда, друзі. Вони дуже молодці. Я вам казав, що цей хор називається хором духовної і національної пісні. Встановлення відродження української
порятувати разом з ними. Остап, я вас не банил. Я недавно на смене, я лично вас не банил. Я не знаю, за что вас забанили 7 раз. Ну, расскажите мне, я буду знать. Oh.
Остап сегодня работает в двух аккаунтах, задает одни и те же вопросы. За что спасибо, Остап? Напишите. Що більше слухаєш, то більше розумієш,
зібрались в цей світ. Поки готуються наші хлопці із Запоріжжя, є? Серйозно, є? Молодці запоріжці. Пробуджується дух козацький. То я запрошую на сцену всіма нашими, я думаю, з нами вже любимого і знаного, воістину і по-справжньому народного поета України із Донбасу, Микола Жміль! Доброго дня, шановне товариство! Ви знаєте, я сьогодні ще не хотів ще читати свої твори, тому що головне для мене сьогодні було привезти сюди такого побратима. Його звати зараз ви, можливо, через хвилин 30-40 почуєте. Це Василь Лютий. Це та людина, автор пісні «Меч Орея». Пам'ятаєте гурт «Гайдамаки», який співав цю пісню? Зараз перед вами, через хвилин 30-40, буде автор цієї пісні. Ну добре, часу мені обмаль дали, я не буду сьогодні читати твір, який ви всі знаєте, «Духовний заповіт батька нашого Тараса». Мені дали 2 хвилини, я думаю, що встигну прочитати.
чуємо дух, силу. Ми називаємося Інжадунка, приїхали до вас із Запоріжжя. Заспівати деякі пісень. Зараз ми хвильку трошечки підлаштуємося. Перша пісня, чи знаєш ти? Чи знаєш ти, чому чарівний місяць сходить у небі знов? Чи знаєш ти, звідки я беру слова? Чи знаєш ти, що в світі є для всіх лише одна зоря?